Це є однією з ключових реформ і змін в країні, тому що пострадянська система медицини фактично перестала існувати, а нової якісної системи до сьогоднішнього дня не збудовано. І це перший реальний крок до того, щоб побудувати нову європейську і якісну систему надання медичних послуг, яка, перше, передбачає фінансування виключно конкретної послуги, медичної послуги. Держава платить тільки за те, за що треба платити. Це якісна послуга, яка відповідає медичному протоколу, і ціна цієї послуги визначена відповідно до стандартів, які встановлюються Міністерством. Друге, це те, що це дає можливість лікувальним закладам отримати додатковий ресурс. Тому що без того, щоб з одного боку давати якісну послугу для пацієнта, а з іншого боку давати нормальний рівень заробітної платні, як для лікаря, так і для будь-якого працівника відповідного медичного і лікувального закладу, нічого не буде. Це повинен бути перший суттєвий крок в цілому до зміни і реформування системи медицини, до отримання пацієнтом якісної послуги і до отримання лікарям відповідного рівня заробітної платні. Треба обов'язково взяти на свою сторону парламент в питанні цієї реформи.